Так відбувається процес фасування макаронних виробів на підприємстві, що спеціалізується на виготовленні безбілкової продукції. Макарони виготовляють із крохмалю та води, розповідає інженер підприємства Владислав. Наша специфіка полягає в тому, щоб випустити продукт безбілковий для людей, в яких є непереносимість білка. За словами Владислава, в середньому вони виготовляють 100 кілограмів безбілкових макаронних виробів за день. Після формування завантажуємо в сушильний шкаф, де вже макаронні вироби висихають до необхідної ваги, і потім ми їх передаємо на фасування. Технолог Надія розповідає, що підприємство виготовляє безбілкову гречану крупу. Вона контролює очищення гречки від домішок. Каже, за день пересіють до 160 кілограмів. Лаборант Андрій перевіряє кожну партію продукції на вміст білка. Для споживачів їхньої продукції це найважливіший показник, розповідає лаборант. Методом титрування ми визначаємо, скільки нітратів було у макаронах, а саме нітратова частинка – це і визначається білок. Керівниця підприємства Юлія Щеличева розповідає, що 2 місяці тому вони переїхали з Харкова до Городка. Місяць тому запустили виробництво. Наше підприємство виробляє продукти для людей, які потребують безбілкової дієти. Насамперед, це люди хворі на таке генетичне орфанне захворювання, як фенілкетонурія. За статистикою, на Україні проживає десь біля 4 тисяч таких осіб, і вони постійно усе життя потребують безбілкової дієти. Юлія Щеличева розповідає, що до Городка їм вдалося вивезти більшість свого обладнання. Сюди також переїхало 10 працівників підприємства, каже Юлія Щеличева. Ще кілька вони планують взяти на роботу з-поміж жителів громади. Тут на місці почали розробку нової лінійки продукції – це безглютенові макарони. Гречані, кукурудзяні та рисові. Ми будемо планувати залишатися тут, тому що тут дуже добра база з сировини. За словами першого заступника Городоцького міського голови Артура Косінського, за програмою релокації до громади переїхало 2 підприємства. Вони вже запустили свої потужності у приміщеннях, запропонованих громадою. Артур Косінський каже, що переміщення підприємства позитивно вплинуть на економіку громади, створюючи нові робочі місця та надходження до місцевого бюджету. І ми очікуємо біля 5 підприємств, якими ми зараз активно працюємо. В принципі, вони вже на завершальних стадіях. Це і олійня, це і швейня, це і макаронні вироби, це і вироби з пластику. Якщо ми говоримо за маленький бізнес, за середній бізнес, то у нас більш ніж достатньо приміщень. Більше того, у нас є приміщення, які готові прийняти і великий бізнес. От на рахунок потужностей тут є питання. За урядовою програмою релокації бізнесу на Хмельниччину переїхали 42 підприємства. Ще 17 в дорозі, розповідає директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області Катерина Савчук. Ми знаємо, що вже 7 працюють, але решта підприємств хтось налагоджує, хтось вмонтовує обладнання, хтось шукає працівників. Майже половина релокованих підприємств зосереджені в місті Хмельницькому. Велика частина підприємств переїхали в Кам'янець-Подільську територіальну громаду. Є ще інші підприємства, які на основі там бізнес-партнерських зв'язків або самостійно переїжджають не по урядовій програмі. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.